на честь лауреата Нобелівської премії за мир відбувся у норвезькій столиці. Нагадаю, цьогоріч почесну нагороду вручили організації із заборони хімічної зброї за роботу зі знищення її у Сирії. У вівторок диплом і медаль отримав генсек організації. Музичне вшанування лауреата після церемонії – традиція, що народилася 19 років тому. Нині на концерті в Осло виступили шведська співачка Зара Ларсон і американська виконавиця Мері Джей Блайдж. Виступали на арені «Спектрум» і британські співаки Морісі, Джейс Бак та Джеймс Блант, шведські репери, виконавець регі Тімбукту та сирійський музикант Омар Сулейман. Концерт транслювався у прямому ефірі у різних країнах світу.